довше та ширше. Міжнародному аеропорту Київ імені Сікорського проведуть масштабну реконструкцію. Там планують подовжити злітно-посадкову смугу та побудувати нові перони. Оновлений аеродром зможе приймати більші літаки та підвищить безпеку польотів при негоді. Деталі дізнавались наші журналісти. Аеродром міжнародного аеропорту Київ. За декілька хвилин сюди приземлиться черговий літак. Злітна смуга на території аеропорту одна, довжиною вона у 2300 метрів. Втім, згодом її планують збільшити ще на 460 метрів. Потрібно це для прийому великих повітряних суден. Більшість літаків, які замовляються на найближчі 10-20 років, це Airbus 321 і більше. Зростання пасажиропотоку впливає на цю ситуацію. Злітну смугу не тільки подовжать, на ній також оновлять покриття. Існуючий асфальтобетон повністю замінять бетоном, адже саме цей матеріал витримує найважчі літаки. Реконструкція аеродрому також включатиме посилення покриття руліжних доріжок і перону зі стоянками для літаків, аби їх могли використовувати важчі авіалайнери. Літак, він важкий, якщо він важкий, то він мусить не тільки прилетіти і сісти на злітно-посадковій смузі, а ще й приїхати на перон стати, який теж має витримувати його вагу. Тобто всі міцності характеристики всіх поверхень на аеродромі будуть збільшені. На смузі також засяє більше лампочок, що допоможе пілотам здійснювати посадки при непогоді. Тендер на реконструкцію вже оголосили. Коштуватиме таке оновлення приблизно від 2,5 до 5 мільярдів гривень. Під час ремонту у 2023 році аеропорт закриють на 9 місяців. При цьому навантаження перейде на Бориспіль. Ну а поки працівники летовища активно готуються до туристичного сезону та сподіваються зустрічати багато пасажирів. Авіакомпанії планують перевезти до 800 тисяч пасажирів на виліт. Ну а ми з задоволенням їм допоможемо, тому що найближчі плани на цей рік – це сягнути цієї цифри. Летовище Київ або Жуляни користуються чималим попитом в українців, адже знаходиться в межі міста. Тому саме сюди часто прилітають літаки президентів, політиків і інших поважних гостей. Туристи також користуються лоукостерами, що літають з Жулян. Найпопулярнішими напрямками поки залишається Турція, Албанія та Чорногорія. Саме ці країни з цього місяця готові зустрічати гостей навіть без ПЛР-тестів. Тетяна Остролуцька, Антон Кривобок. Новини «Правда тут».